Я народжувала у 2013 році. На той час я витратила 8 тисяч гривень. Історія ось цієї молодої матусі напевно знайома кожній жінці, яка народжувала до старту національної медичної реформи. Вона погодилася говорити на камеру, утім інкогніто. Назвемо її, до прикладу, Ольга. Розповідає, сама народжувала у одному з районів, платила усім. Лікарям, медсестрам і навіть людині, яка прибирала. Збирала пані спеціальну аптечку, каже матусі, без проблем зрозуміють, про що мова. Купувалися повністю фізраствори, голки, нитки на усякий випадок. Вплоть до того, що навіть купували йод, вату, рукавиці лікарям купувалися. Також по два набори. Ольга каже, перелік того, що потрібно купити народи, геть не державна таємниця. Офіційно у лікаря кожній породіллі давали на руки список. Приїздиш і тобі дають список. Він вже написаний на бумажці, що потрібно купити. Все. В обласному перинатальному центрі за райони не відчитуються, утім і не заперечують. Самі можуть купити далеко не всі ліки, потрібні для породіль. Ми не можемо собі дозволити забезпечити надання безкоштовної допомоги і очікуємо, що з 1 квітня для жінок наступить, звичайно, для вагітних, наступить от така золота ера, коли вони зможуть йти на пологи і не думати, що їм потрібно щось купити, вони все це отримуватимуть. Пані Лілія лише годину тому, як стала мамою в жінки, третя дитина, про наступну каже, поки не думає. На четверту. Ой, ну це тяжко сказати після народження зразу. А от новинку для породіль вітає. Певна, якщо держава почне платити за роди, українців побільшає. Сама хоч і наразі не готова, але якби довелося, знову народжувала б у обласному перинатальному. Я вже третю дитину тут народжую. І ну, тільки гарні враження. І тільки сюди хочу. Мені подобаються лікарі, дуже такі, ну, прості і дуже такі доброзичливі, не знаю, дуже просто з ними. Жінка каже, персонал не єдиний плюс, котрим може похизуватися лікарня. Умови перебування породіллі тут просто ідеальні. Я була вже в трьох родзалах. І всі дуже, ну, не знаю, класні, і душ, туалет, і вон шкафчик, і диванчик, і м'ячик. А ще можливість перебувати разом із чоловіком. Ліля каже, що їй легше, коли я біля неї. Він сказав би, що мені легше від цього, але якщо жінці легше, то значить буду. Палати сумісного перебування, родильні зали на двох, відділення інтенсивної терапії для новонароджених, відділення постінтенсивного догляду. За 10 років роботи акушерської служби обласної лікарні тут зроблено все для того, аби вже зараз спокійно і впевнено дивитися у власне майбутнє. Ми маємо все наявне обладнання і ті відділення, які дадуть можливість надавати любу допомогу вагітним родилям і породілям, саму висококваліфіковану, яка необхідна буде. Минулого року у обласному перинатальному прийняли близько 1400 пологів. В 20-му, кажуть, цифра може збільшитися. Як і пані Ліля, пов'язують це із нововведенням, а точніше продовженням української медреформи. Уже з квітня місяця гроші мають піти не лише за пацієнтом, а й за породілею та дитиною. Жінка, ідучи на пологи, вона буде знати, що їй будуть всі надані всі медикаменти, як за нормальні пологи, так і за кесарів розтин. Абсолютно вся допомога, так як і надання допомоги дітям, буде включено також і буде оплачуватись державою. Приблизна сума, яку озвучують у Національній службі здоров'я, від 8 до 8,5 тисяч гривень на одну жінку. Це забагато для нормальних пологів і замало для тих, які з ускладненнями, кажуть лікарі. Нормальні пологи, вони менш вартісні. І цих 8,5 тисяч, це передбачається, що ми зможемо в складних випадках, коли коштів набагато більше йде, буде перекрита ця сума. А отже, медзаклад зможе і заробляти виключно офіційно. Адже у Національній службі здоров'я обіцяють надсурове покарання за хабарі. У разі скарги заклад можуть навіть позбавити ліцензії. Оксана Чушкіна, Сергій Рибчинський. Підсумки тижня. ТВ7+.